Ознайомлення з проблемами промисловців в Олександрії – основна мета візиту заступника лідера радикальної партії Олега Ляшка, голови парламентського комітету з питань промисловості та підприємництва Віктора Галасюка 20 червня. Тож одразу після зустрічі з міським головою відвідав два потужних підприємства. Перша зупинка – завод «Віросервіс Інтермаш». Зустріч починає з привітань на адресу керівника Михайла Сулятицького з нагоди дня народження. Від радикальної партії Олега Ляшка особисто. Дякую. Поважаємо вас. Політик не випадково відвідав саме це підприємство, яке навіть у важкі часи має сталі замовлення закордонних партнерів та нарощує обсяги виробництва. Під час зустрічі з трудовим колективом говорить про тарифну, міжнародну політику, ринок землі та конструктивні речі у напрямку розвитку промисловості України. Коли президент Зеленський виступає за продовження співпраці з МВФ, за продаж землі, за обмеження доходів українців, Олег Ляшко і народна опозиція наполягає на політиці високих заробітних плат, політиці відновлення промисловості, політиці захисту, а не продажу української землі. Українська земля навічно має належати українцям. Зустрівся політик із трудовим колективом ТОВ «Торговий дім Укрнасоссервіс». Тут також розповів про основні законопроекти, розроблені радикальною партією та наміри фракції у новому парламенті. На прикладі розвитку потужного олександрійського підприємства бачить майбутнє української промисловості. Сучасне підприємство, яке виробляє насоси, які купують і в Україні, і за кордоном. І тому завдання парламенту – створити такі умови, щоб купували не іноземні товари, а купували українського виробника. І тому ми з Олегом Ляшком внесли законопроект «Купуй українські, плати українцям» і здешевлення кредитів, експортно-кредитне агентство, щоб допомогти таким заводам вигравати тендери за кордоном, вигризати нові замовлення. Зустрічі з трудовими колективами, жителями великих міст і сіл з метою вивчення їх проблем – пріоритет у діяльності радикальної партії Олега Ляшка. І не лише у період виборчої кампанії, говорить керівник обласної організації Сергій Гриценко під час конструктивного діалогу. Позиція радикальної партії сьогодні така, що ми йдемо до людей. Ми не боїмося людей. Да, ви самі сьогодні чули, що були і критичні зауваження, так? Але для нас це важливо, тому що ми чуємо людей і ми тоді знаємо, як допомогти і вирішити проблему. Радикальна партія є єдиною партією, яка йде до людей, розмовляє з людьми і проводить закони, які потребують люди. Радикали, за словами Сергія Гриценка, завжди готові відповідати за дані народу обіцянки, адже власне команда Олега Ляшка – це представники відповідних регіонів і різних професій. Це помічники депутатів міських рад або депутати міських і обласних рад, кандидатки відвігають. Тобто вони знають структуру, вони знають систему, вони знають людей, які живуть на містах. І от вони балотують.